Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 30 квітня 2024 року. Це тут ростуть мої деревовидні піони. Їх 15 штучок. На такому маленькому клаптику. А це я поставив з покришки резину. Для того, щоб у нас є жук чорний, який гризе усе на світі, що йому попадається. От я хочу спасти свої піони. Отакий жук, дорогі друзі. О! Оці жуки з'їдають наші піони. Піони їдять, ну все, все зелене. Це деревовидний піон. Деревовидний піон є собою листопадний чагарник, що досягає висоту 1,5-2 метри. Стебла світло-коричневі, товсті, прямостоячі. Вони не відмирають щомісяць, щоосені, як стебла півонії трав'янистої, а наростають щороку, перетворюючи поступово на півкулястий кущ. Листя ажурне, двічі перисте. Друзі, з цим піоном десь 3 роки. Насіннячка лежали 2 роки в землі. Потім почали сходити. Позапрошлому році були дуже маленькі. Їх жуки поз'їдали чорні. Потім я думав, що все, не буде цих піончиків. У 2023 році піончики пішли потихеньку в рост. До осені трошки підросли. І в цьому 2024 році піончики ці підросли добре. Розсаджувати ми їх поки не будемо, тому що хочеться узнати, який цвіт у цих піончиків. Якщо одноманітні піони одного кольору, то ми їх просто пороздаємо. А собі посадимо 1-2 і хватить досить. Ці піончики були вирощені із насіннячка. Ідемо далі, друзі. А як вам такі деревовидні піони? Десь скільки бджілок. Збирають пыльцу. На цьому місці у нас 3 деревовидних піона. Ідемо далі, дорогі друзі. 3 деревовидних піона. А як вам такий піончик, красавець? Це також деревовидний піон, який я виростив із насіннячка. Цей піон цвіте, напевне, другий рік. Ну, він ще не повністю розпустився. Як розпуститься, я добавлю в ролик. І ось піончик. Також вирощений з насіннячка, але він ще не розпустився. Йдемо далі. Дорогі друзі, а як вам такий піон? Ой. Красавець, да? Піон просто красавець. Ці піони були вирощені із насіннячка. Я вирощував. Красавець.
Деревовидний піон. Висота куща десь приблизно 1 метр. Ідемо далі. А як вам такий піончик, а? Ця не йде? Це піончик у сусідів. Побачив я, що починає розцвітати. Піончики, я бистренько сюди, до піончика. Ей. Ідемо далі. Отакий цяцяний піон. Обалдіти можна. Диви, як красивий. Та-та-та-та. Красавець, просто красавець, да, друзі? Ідемо далі. Друзі, а як вам такий красавець, деревовидний піон? Цей піон ще не повністю розцвів. А квіточки здорові. Десь в діаметрі приблизно до 18 сантиметрів. Здоровий. Здорова квіточка. Біля-біля квіточка. Ідемо далі. А як вам такий піон деревовидний? Квіти року 2024. Це сонечко заходить, і наш піончик закривається. Зараз, минутку. Хвилинку. А такий піончик деревовидний. Красавець. Ідемо далі. Друзі, а як вам такий піон? Це зараз вечеріє. Красавець, да? Просто красавець, друзі. Деревовидний піон. Піони року 2024-го. Красавець. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати свій ролик про піони року 2024-го. Деревовидні піони, квіти року 2024-го. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. Піони, квіти року 2024.